Слава Україні, друзі! Ще раз трошки частіше, дасть Бог, ще буде получатися виходити в етер. Але маю такі бажання дуже такі вийти ще раз, бо час такий зараз в Україні, що може закінчитися у кожного добровольця дуже швидко, швидко і якби більше буде, окрім цієї там фотографії, може нічого не залишитися в пам'яті та історія наших дій, поступків. Що я хочу сказати вам, друзі? Я хочу сказати вам, по-перше, те, що комуняки і чекісти і фашисти на теренах нашої України спровокували війну. Ліві, праві, там, як би вони називалися, в Україні, вони спровокували заради своєї наживи, заради своєї користі цього, там, вони спровокували просто кровопролиття. Хтось захотів влади, він її отримав, зараз не знає, що з нею робити. І чекісти набирають оборотів на наших теренах. Вони набирають оборотів програмами політичними, які також несуть нам смуту, розділення, якби розділяє властво. Але властвувати буде той, хто розділяє. Саме головне не забувати про це. Як колись цар Навуходоносор пропонував всім здатися маленьким регіонам, містам, і ну там якимось селям і получать все то, що вони мали, залишиться у них при владі, так само і Путін сьогодні несе програму нам розділення, а потім пропозицію залишитися всі на своїх посадах, на місцях, але під патронатом Совєтського Союзу, СВДП, чекістів і тому подібне. На сьогоднішній день такі програми, як там всякі територіальні там громади чи ще щось, це є результат один. Ми маємо на сьогоднішній день дві територіальні єдиниці. Це ДНР і ЛНР. На сьогоднішній день, якщо з такою програмою, як я розумію, яку пропонують на сьогоднішній день також і Медведчук, і всі загалом розділення, хаосу і міжконфліктної, щоб почали конфліктувати між собою. Це є пропозиція розділитися, і так легше буде наступати. Просто поміркуємо з вами. Давайте так. Якщо є, грубо кажучи, така ситуація, ми приходимо до таких моментів, як до Львова, щоб доїхати, три кордони треба пройти. Розумієте? Бо кожен вирішує сам собі, да, що йому робити. А один вирішив під венгрів, інший вирішив під Кацапню, як ДНР, ЛНР. Хто може що ще вирішити? Але цікава ситуація. Фашисти і чекісти на наших теренах устроїли провокацію політичну, да, хто тут буде керувати. Але Конгрес, як цвях в жопі, це є УПА УНА, який на сьогоднішній день мобілізує наше військо українське. На сьогоднішній день програма Медведчука, Юлі, там, разом там, з всіми опозиційними силами, там, тарутами, там, всі взагалі лівих сил, да, там, правильно будемо казати, набирає оборотів. І така програмка собі, як Народний фронт, там, з очільниками там, якихось там нацкорпусів правосекторів, да, типу, якби прав, практично оказується в оточенні на сьогоднішній день. Якби, знаєте, з пропозиції здатися там полоненим німцям, там, фашистам, здатися чекістам чи щось таке, такого роду. Серйозна ситуація в державі. На сьогоднішній день є... Ще раз кажу, Конгрес, ЄУНА, це як цвях в жопі, що фашистам, що чекістам. На сьогоднішній день, як було і УПА, на яке скидували кукурузниками листівки, що то чекісти на УПА, на наших дідів,
а чекісти скидували кукурудзниками з іншого боку на наших дідів, що ми фашисти. Але ми не чекісти, не фашисти, ми українські націоналісти, ми любимо свою землю. І ми не хочемо зрадувати кров наших побратимів, яка пролилася саме за Україну. І саме це ми намагаємося підтримати сьогодні, не займаючи бік, сторону ні фашистів, ні чекістів. Ми аборигени на своїй землі, нам нема куди діватися. І оце є те, що намагалися нам нав'язувати сьогодні, як всувати нам програми всякі, що от ви ж з нами, ви ж з нами, ну Конгрес же з нами. Ні, ми не з вами, і не з тими, і не з тими. Ми є українці, ми є аборигени, ми є ті, хто тут жив і буде жити далі. І які гнали, що тих, і будемо гнати далі. На сьогоднішній день це опозиція лівих, да, проти правих. Ви, я думаю, ні для кого не секрет, ви зрозумієте, що вона практично вже тут набрала настільки оборотів, що держапарат, якби по їхньому, да, він віддає відверто вже добровільців по наказу Москви. Все. Ті люди, які там ходять в якихось наших символіках українських, там, типу, як там можуть вони під Нацкорпусом, може там під правим сектором, я не знаю, щось менше-менше, я дивлюсь, вже прапорців з'являється, бо всі починають розуміти, да, ситуацію. Вони непонятно хто, чи просто вони не розуміють ситуацію, чи їм просто потрібні гроші, чи це є навмисно люди, які ведуть цю війну між собою, але не за Україну, між там за гроші, там чи що за терени, яких захоплення, підприємства, тому подібне, там хитай забор, да, незаконне будівництво. Але українці, ми ведемо, по-перше, війну, оборону, правильно сказати, і нашої держави, і по-перше, ми на сьогоднішній день за кров побратимів своїх, яких спровокували фашисти, чекісти на теренах тут свої недорозуміння політичні, ми не дамо, щоб ця кров була марна. І то, що пропонує нам сьогодні опозиція, що як цар Навуходоносор колись, да, в Вавилоні, що ми, мол, ви здавайтеся, у вас все буде нормально. Так чекайте, а хто вам сказав, що ми здаємося? Хто вам вже це сказав? Оця опозиція, яка тут плаває, але ми розуміємо, що це не ми сказали, слово України ще не було. Україна мобілізується сьогодні в лави УНА. І я вам скажу, до речі, всім тим, там, Сімінихін, Ван Малько, там, всі от ці діячі, що час піджимає. І треба думати, скоріше думати. Але взагалі, в принципі, хто ви? Ви звичайна єдиниця, яка бойова. І тому досить грати себе політичних діячів чи якісь роздурювати. Це не наша війна. Це війна чекістів з фашистами між собою у нас на теренах. УПА є господарями в Україні. УНА є господарями в Україні. Народ України є влада в Україні. Тому давайте отямтесь скоріше. І давайте трошки підсовувати час вірно, правильно і з розумінням. Щоб ми не займалися хірнею, ахінею там не несли ніде. І мобілізувалися конструктивно, а не хаотично, що нам робити і як нам бути, це все таке. Нам це не потрібно, ми вже це проходили. Тому є чітке штаб, штабування, є рада командирів, є лави, є сотники, є курені. Долучаємося конструктивно в армію УНА. Що я вам хочу сказати? Опозиція практично вже оточила всіх. Ліві забрали практично зараз все. І практично апаратом керують вони. Я не кажу про цих німецьких пленних, які зараз не знають, що їм робити, куди податися, чи там здатися, чи що. Я вам кажу про УНА, про УПА, про нашу армію, про наш народ. Що на сьогоднішній день цей маленький скелет з сложившимися які складуються ці обставини, може мобілізуватися терміново, за мить в велику армію. І так воно має бути, тому що визнати в нас нема нічого більше. На що нам опиратися, щоб чинити бій і дати відсіч ворогу? Тому
Ще раз нагадую всім так званим нацгвардійцям під жовто-блакитними, там, які не розуміють, в чиїх вони руках, що вони ловлять добровольців, видають їх Москві, що вони взагалі запутались, що вони не є українською армією, а українською армією керує партія регіонів, генерал, що партія регіонів головнокомандуючий. Все це пропутінська мерзота, яка захопила, це ліваки, які захопили, чекісти. І зараз вони будуть намагатися з ким домовитися, потім вбити, а кого купити і тому подібне. Тому на сьогоднішній день я вважаю, логіка, мудрість, Бог дає право, розуміння кожному, чи просто йти і здатися, чи просто стати і мобілізуватися. Тому ми маємо чіткі розуміння того, що ми господарі в Україні, нам нема чого боятися. І ви розумієте, що Порошенко, Медведчук, це його людина, по-перше, яку він поставив, і тому подібне, він побіжить, ви розумієте, під яку баришню, і що вони намагаються. Але нам не потрібен вирішення конфлікту, люди, чисто з програшем і плювати на могили наших побратимів. Так, конфлікт вирішиться, не буде війни, все буде чітко, але ми програли. І всі, хто боровся за волю України, вони є, виходить, дарма. І ярмо все вдівається москальське знову. І повірте, потужний біч буде бічувати, знаєте, після цього всіх так жорстко під контролем вже коли. Зараз він посміхається, зараз він улибається і дає вам руку допомоги. Як колись він дав Донбасу, як колись він дав Луганську і перетворив це на територіальні єдиниці. Тому на сьогоднішній день я звертаю вашу увагу. Ви розумієте, що Порошенко, ну це я вже так по даним там розвідки всі, що він відкрив, домовився відкрити воду з Володимиром Володимировичем, своїм головнокомандуючим, в Крим. І зараз Європа, Америка каже, що ти робиш, Петя, не роби цього. Він зажатий, як Янукович колись був зажатий. І що зараз ці всі в Азовському морі корабліки і всі ці човники, які російські, зараз несуть агресію і стучать зброю. Це є те, що Володимир Володимирович говорить: Петя, що таке? Ми ж договорились. Так от, ситуація практично повертається до Майдану. Але Майдану вже не того Майдану, який виграв, навіть який був Вітей тоді, але до Майдану, до боротьби за волю, за Україну, конструктивно, із зброєю в руках, з сильною армією, спланованою, чіткою, з розвідниками, з гранатометчиками, з автоматчиками, з усіми відділками, які є українськими, державними, які мають право правове і волю захищати свою державу від фашистів, від чекістів, але ж для українських націоналістів, для тих, хто любить, як націоналіст, любить свою державу, для українців, для нас. Тому політична програма «Розділись, а потім над тобою будуть властвувати». Лівакова надвигається, вони ви вже самі розумієте, і намагається все вже до кінця дожати. Фашисти там десь бігають, отжимають щось там, бігають там якісь там підприємства, це з безглузді Савакова, там, це його хвороба як бізнесмена з 90-х, щось взяти, ночний ларьок собі під контроль, який не хоче дивитися на те, що з ним зараз буде і станеться. Чи може він вже заготував план здачі себе в полон? А ми мобілізуємося. Тому давайте включатися і давайте працювати. І всі ті побратими, які дійсно побратими, які розуміють ситуацію сьогодні в державі, я прошу вас, давайте не гаяти часу, долучатися, конструктивно спілкуватися, і всі, хто залишився в органах, ті, зрозумійте, я вам розкажу, така операція заміна. Знаєте, що це таке?
Я вам скажу, що таке операція заміна. До вас, всі, хто знаходиться в СБУ і вважав себе раніше патріотом, а зараз він не знає, хто він. І хто знаходиться в Нацгвардіях і тому. Операція заміна – це коли ви нічого не рішаєте і заходить орган терміново і розсипається по всіх кутках кабінетів і починає працювати. Саме російський орган спецназа, який так робить постійно, як він зробив в Криму, і тут він зробить в ваших же кабінетах. І ви вже будете непотрібні. Вам скажуть, клас, хорошо спрацював, до свидання. Поэтому ви не втечете від зради, від здачі, від крові, заплямованості кров'ю наших побратимів. Тому ви маєте зараз намагатися врятувати свої душі і дупи від такої халепи, в яку вас підводить Кремль логічно і чотенько, повірте. Коли зараз вже вони просуваються там на горах, там вони починають шелестіти. Ці прапорці, які вони вішують, типу, ми тут якби українці, це, друзі, це ж, ну, блін, ми ж зрозуміємо всю ситуацію. Тому працюємо, мобілізуємося, і не треба довго думати, тому що операція заміна вже діє, і «Руська весна», вона вже тут. Так що давайте вперед з гаслами України, в душі, по-перше, і в дусі, а не на устах і десь там на площадях, мобілізуватися в Українську народну армію, яку ми маємо на чолі також з єдиним кандидатом, який ще з Майдану не вагався там, а взяв і робив те, що треба. Ворог має бути відокремлен від України і від української армії. І тоді ми розуміємо, а ліміт гібридної війни, як вони її називають, вичерпано. Зараз ми вже все починаємо бачити. Здача добровольців, накази, виконання, операція заміна. Тому вперед із піснею «До лав у нам». Слава Україні! Героям слава! Бог і Україна, і правда.